Те, що Покровськ досі не взяли, це в першу чергу героїзм українських людей. Треба залишити ілюзії, що, знаєш, достатньо Путіну щось віддати, якусь жертву. І він зупиниться. А не треба йти з вікна, треба просто усвідомити, що якщо краще ми будемо готові до гіршого, якщо воно не станеться, супер. Але якщо воно станеться, то ми вже готові. Найгірший сценарій – це якщо країни осі добра вчасно не прокинуться і не усвідомлять, що сюди потрібно давати максимально швидко якісний ресурс і, можливо, навіть своїх солдатів. У мене є Netflix, Uber і Twitter. Як до мене можуть прийти додому в Бучі і, типу, мене вбивати за електрочайник? Технології дають безпрецедентні можливості до знищення людини людиною, яких ніколи не було в історії людства. І якщо ми думаємо, що ядерна зброя – це найбільша проблема, то це не так. В нас, на жаль, дуже багато процесів реально в ручному режимі працюють. Ну, прям от настільки самого стратегічного рівня. Дрони визначать хід цієї війни, технології визначать хід цієї війни. Нам потрібно готувати населення, нам треба людей прокачувати, перебудовувати, в принципі, саму філософію всієї війни. Але найкращий сценарій – це, треба говорити правду, це не кордони 91-го року станом на сьогодні. Про це треба забувати. Це може стати нашою реальністю, але при хорошому прогнозі це роки. Вітаю, друзі, це ОП інтерв'ю. Мене звати Софія Мусаєва, головна редакторка «Української правди». Я дуже рада сьогодні бачити в нашій студії Марію Берлінську, ветеранку російсько-української війни, волонтерку, засновницю і керівницю Центру підтримки аеророзвідки. Марія, вітаю. Вітаю. Вікторі Дронс і Дігнітас теж зараз рулимо. Хотіла, насправді, просто спитати тебе на початку, як загалом твій настрій? Настрій мій робочий, як завжди, я професійно намагаюся ставитись до того, що відбувається. Я намагаюся не впадати в якісь емоційні гойдалки, тому що інакше я не зможу працювати. Знаєш, в інтернеті є така картинка «плакати на поті». От, кардіохірург не плаче, коли робить операцію, пожежник не плаче, коли дістає з-під завалів чи рятувальник. От, і військові, і волонтери, які активно задіяні в війні, в фронті, не мають права на те, щоб там пропускати в себе кожну емоцію і дозволяти себе вибивати цим з робочого процесу. Я не вважаю, що нам взагалі не можна допускати емоції, тому що можна в якийсь момент там теж втратити цей здоровий психологічний баланс. Але мій рецепт такий для себе. Я не вважаю, що він універсальний для всіх. Не хочу тут, знаєш, давати якісь психологічні поради, але в мене настрій якраз такий раціональний. Я намагаюся думати в контексті війни, як в контексті, в першу чергу, даних, аналітики, цифр і того, що потрібно зробити. Раціонально бойовий. Скажи, будь ласка, ми проходили різні етапи цієї війни, і в останні 2,5 роки живемо в умовах повномасштабної війни. Також були різні періоди, скажімо так, перший етап повномасштабного вторгнення, потім невдалий контрнаступ, далі те, що Валерій Залужний, колишній головнокомандувач, окреслив як «сталмейт», так, тупик, тупікова ситуація. В якому ми зараз етапі війни знаходимося, на твій погляд? Ми знаходимося в моменті, де листопад 24-го року росіяни в активному наступі, в них це успішно виходить, вони його будуть розгортати і продовжувати, бо це логічно, я б на їхньому місці абсолютно не зупинялася. Ми воюємо проти об'єднаного військово-промислового комплексу не лише Росії, а Китаю, Північної Кореї, Ірану, Білорусі і багатьох інших проксі-союзників, гласних чи негласних. Зокрема, і, на жаль, західні країни постачають комплектуючі до дронів, до ракет, до авіації і іншого обладнання. Відповідно, ми знаходимося в моменті, де ворог зробив висновки зі своїх помилок, перегрупувався і прийняв рішення йти до останнього. Аналітики New York Times окреслили це як вихід з тупикової ситуації.
ти би з ними погодилася? Тобто ти Росію? Та, ну немає позиційної артилерійської війни. Є перевага і динаміка однієї історії. Причому дуже явно, достатньо подивитися на карту Діпстейту і все зрозуміти. Ну так, Діпстейт ми бачимо просування росіян, абсолютно очевидно. Водночас, якщо говорити про просування, ну, наприклад, Покровськ, так, ми очікували, що росіяни оточать і окупують Покров ще вересні 2024 року. Зараз вже листопад, вони знаходяться в кількох кілометрах від Покровська. Тобто просування йде, але дуже повільними темпами. Знаєш, я би виходила з ширшої рамки. Ми зараз от те, що Україна функціонує, є банківська система, ми можемо там, не знаю, піти випити кави, працює транспорт, тобто державність збережена, збережені якісь базові процеси економічні, там, культурні, політичні і так далі, ми це сприймаємо як норму. Але це чудо насправді. І ми, людина дуже швидко звикає до доброго. Те, що Покровськ досі не взяли, це в першу чергу і в основному, і немає інших факторів, насправді, аніж героїзм українських людей. Просто те, що люди до останнього тримаються за кожну посадку, за кожен метр. Це те, що там волонтери рвуть землю під собою, щоб зробити ці збори на ті ж самі дрони. Це те, що є все ж таки і поміж бездарних командирів, але є все ж таки достойні абсолютно командири, котрі залишаються до останнього своїми підрозділами і гинуть, і отримують поранення, але чіпляються за кожен метр. От. І це єдине пояснення, чому там станом на листопад 24-го року Покровськ досі наш. При такому щільному вогні артилерії, при такій активній роботі авіації на нас падають тисячі кабів, при тому, що росіяни відточили свою тактику і постійно її поліпшують, покращують, вносять нові елементи. Ми знаходимося в моменті, де ворог прийняв рішення йти до кінця. І якщо так, знаєш, цинічно, грубо порівнювати з спортом, вони десь там в умовному третьому, максимум четвертому раунді, ми десь в 10-11. Це за виснаженням? Так, за виснаженням, за тим, що ми вже там все більше схиляємося на канати, а вони тільки-тільки запустили цю машину війни. Тобто вони ще не відчувають катастрофічності втрат. Переважно вони покривають питання відсутності людей дуже високими виплатами при підписанні контрактів. І плюс це дорога в одну сторону. Тобто ти не можеш вийти з армії. Тебе просто обнуляють і все. І відповідно підписавши там контракти, отримавши там якісь там умовні десятки тисяч доларів, вони підписуються вже одразу на те, що вони будуть там до останнього. Досягнення результатів – це не обмежується зараз окупацією Донецької області і повним закріпленням контролю над Донбасом. Я правильно розумію? За кілька місяців десь до повномасштабного вторгнення я написала пост про те, що війна буде, і що Путін візьме рівно стільки, скільки ми йому дамо. Взагалі не йдеться про суто адміністративні кордони. Якщо вдасться взяти там Запорізьку область повністю з Запоріжжям, візьмуть. Якщо і будуть за це битись. Значить, вдасться йти в сторону Дніпра, будуть рухатись в сторону Дніпра і так далі. Вплоть там до... Треба залишити ілюзії. Ми часто знаходимося в українці. От я пам'ятала в ілюзії, що знаєш, достатньо Путіну щось віддати, якусь жертву, і він зупиниться. Да. Тобто, ми віддамо зараз Донецьку, Луганську, Крим, і типу він заспокоїться. Чому? Чому ми так думаємо? Правильно, тому що нам хочеться так думати, що можна виміняти територію на спокій і на якесь там перемир'я. Це таке, знаєш, wishful thinking. Це думання бажаного. Це от якась така, знаєш, інфантильна позиція, що там десь дорослі дяді на горі домовляться, от ми їм щось віддамо, і все буде добре. От. А вони от там дорослі, розумні, там вони політики, дипломати, військово-політичні керівництва країн, там ще прийде от Трамп і за 24 години завершить війну.
Ну от подивимося, наскільки він саме за 24 години завершить війну. Знаєш, тобто це теж, от Трамп використав дуже таку популістичну історію, да, для свого виборця, який от, ніхто ж не хоче війни з людей здоровою психікою. Тому ця історія про 24 години теж на когось спрацювала. Що здається, що можна все так легко вирішити. Прості рішення. Простих рішень, на жаль, в катастрофі такого масштабу не буває. Росія розуміє силу, це я знаю точно. Так само знаю точно, що Росія візьме рівно стільки, скільки ми віддамо. І якщо в них буде ресурс йти до Львова, то вони будуть йти до Львова. Якщо в них буде підтримка військово-промислового комплексу всіх цих країн, уяви собі, Росія, за якою стоїть Китай. Китай і Північна Корея людьми Іран, стоїть. Іран. І люди не хочуть всі речі вірити. Так само, як вони там не вірили мені, моїм колегам всі ці роки, коли ми говорили, що Росія повернеться, буде найбільша війна технологій, дронів в історії людства. Чому? Не тому, що люди там у нас якісь лихі, а просто тому, що психіка не хоче нас занурювати в таку реальність. Банальний приклад. 3 роки тому, якби я прийшла і сказала тобі, там, от операторам, які тут сидять, що, знаєте, ну там десь... Північна Корея буде воювати на Курщині з українською армією? Так, я би сказала, знаєте, північні корейці будуть бігати на Курщині і в Запорізькій області, і в Харківській. Китайські інструктори будуть там в Донецькій області. А іранські ракети і дрони будуть бомбити, чи там північнокорейські будуть бомбити Київ по ночам і вже по дням. Ви б подивились на мене і сказали, ну, Марія, ми розуміємо, що ось контакти спеціалістів, там звернися, там попи якісь препарати, там, може допоможе. Ну, ми розуміємо, що там АТО, там може ви ветерани АТО, там контужені, але подбай про своє здоров'я. У ворога є союзники, і мене вразили цифри навіть за вересень 2024 року, де я побачила, що Росія від Північної Кореї отримала 200 ракет, якими вона цілила, це балістичні ракети. Водночас кількість ракет, які ми отримали від партнерів, загально, вона була меншою. І мене це дуже сильно вразило. Тому в мене питання, що ми можемо протистояти зараз, протиставити навіть не Росії, а Росії її сильним союзником. Я завжди починаю з того, що треба прийняти реальність, усвідомити, де ми знаходимось. Не дозволити себе заколисати, і навіть якщо нам наша власна психіка намагається відгородити нас там хорошими новинами, то не дозволяти собі втратити цей зв'язок з реальністю і відгородитись. Перша реакція – це, ну, тобто ми знаємо, що ми ділимось там на 3 типи, наші базові реакції під час небезпеки. Да, хтось біжить, тікає, хтось атакує, а хтось заморожується, от паралізується від страху. От я ставлюсь до поганих новин як до просто ввідних даних. От і намагаюся не дозволяти з одного боку себе розхитати, от, але з іншого боку не впасти в якийсь стан там паралічу чи ще чогось там, да, і не робити якихось різких рухів, а просто розумно поставитись до того, на що ти можеш вплинути. Я не можу вплинути на весь хід війни, але я точно знаю, що я можу вплинути на конкретні процеси, які так чи інакше все одно от ми з командою повертаємо трошки хід війни і дозволяємо виграти час тою ж підготовкою і тими ж забезпеченнями, технологіями. Значить, отже, прийняти реальність – раз. Друге – усвідомити найгірший сценарій. Це який? Для Марії Берлінської в листопаді 2024 року. Дивись, найгірший сценарій, і я дуже хочу, щоб він ніколи в житті не збувся. І я говорю, що нам його треба усвідомити, знову ж таки, не для того, щоб когось залякати. Знаєш, по ці коментарі іноді під моїми інтерв'ю мені висилали кілька цих скрінів, що після ваших інтерв'ю хочеться піти з вікна. Не треба йти з вікна, треба просто усвідомити, що якщо краще ми будемо готові до гіршого, якщо воно не станеться, супер. Але якщо воно станеться, то ми вже готові. От. Найгірший сценарій – це втрата, давай так, найгірший сценарій. Ми перетворюємося поступово, що в принципі зараз вже і починає відбуватися, в поле битви, одне з головних в Третій світовій війні, між вісю країн зла,
ми їх тут перелічували, і вісю демократичних країн, так звану вісю країн добра. Це буде не єдине поле битви, але воно буде одним точно з головних. Відповідно, сюди вкладається величезний ресурс осі країн зла. Вони все більше і більше тестують тут свої технології. Ми якби стаємо таким масштабним полігоном. І врешті-решт найгірший сценарій – це якщо з одного боку країни осі добра вчасно не прокинуться, як вони зараз, на жаль, до кінця не прокинулись і не усвідомлять, що сюди потрібно давати максимально швидко якісний ресурс і, можливо, навіть своїх солдатів. З іншого боку, якщо країни осі зла будуть йти до кінця, і всередині у нас не буде єдності, консенсусу, ми, скажімо так, втратимо бойовий дух, ми будемо деморалізовані, після цього втрачається управління військами. От, після цього ми поступово, це не відбудеться там в один місяць чи в один рік, але ми поступово втрачаємо державність як таку, в принципі. Чи може за умови бездіяльності країн Заходу, внутрішніх чвар всередині країни і максимальної консолідації Росії з своїми союзниками в осі зла, чи може Росія при цьому нас захопити? Так, може, повністю. Я вважаю, що не йде мова тільки там навіть про лівобережну Україну. Можна втратити всю країну. За умови, повторюся, от виконання всіх цих там трьох складових. Ми не вибудовуємо всередині самоспроможність, бо ми деморалізовані, ми тикаємо один на одного пальцями, хто винен, шириться паніка, шириться неуправляємість, значить, росіяни підливають масло в вогонь своїми і ПСО в соцмережах, і так далі, і так далі. У нас там, не знаю, не дай Боже, ще почнуться якісь, знаєш, політичні ігри в вибори, в той, хто головний тут в нас, і багато чого іншого. Я не кажу, що не потрібні демократичні процеси, вони потрібні. Потрібні, але після війни, напевно. Да, я маю на увазі, що не потрібне політиканство. Друге, повторюся, тобто, якщо країни Заходу не прокинуться, не зрозуміють, що відбувається, Америка там теоретично дистанціюється взагалі з безпекових історій на цьому континенті, і при цьому Росія точно не зупиняється, маючи підтримку Китаю, маючи такий потенціал співпраці з партнерами і досвід вже бойових більше 2,5 років дій, маючи вже доволі навчену армію, я би на місці Путіна йшла до кінця. Я тобі скажу так. Він, здається, і збирається, а водночас західні наші партнери, я насамперед говорю про європейські країни, не знаю, я думаю, що ти також дуже часто зустрічаєшся, їздиш за кордон, спілкуєшся з різними урядовцями. Так ось у мене ось в останні місяці складається враження, що вони хочуть зробити все, що завгодно, аби війна була заморожена. Бо вони, в принципі, розповідають про те, що у нас купа своїх внутрішніх проблем, ми маємо вирішувати. Ну, наприклад, Німеччина також поляризована, є ультраправі, ультраліві, які беруть місця на виборах. Так? Такі самі, наприклад, настрої в тій же Італії, де вони також говорять, що ми хочемо повернутися до економічного співробітництва з Росією, бо нас дуже сильно вдарив ковід, наприклад, і так далі. Тому я не знаю стосовно того, що може цих людей змусити зрозуміти, що для них це також загроза. Бачиш, злочинність організована, а ми ні. Ну, це правда, це так називається. Терористи, маніяки організовані зараз, а західний світ, на жаль, дуже поляризований і не усвідомлює взагалі до кінця екзистенційну загрозу для самої системи координат, для самих правил гри. Тому що оці країни так званої осі зла мають на меті екстраполяцію власного світобачення. Так, звісно. На цій території. Та? Тобто ми не хочемо молитись портретом мертвих вождів.
Кім Чен Іном і думати про Чучхе. Чи Мао це думав? Так, ми не хочемо там ходити там маршем, співати там під комуністично ФСБшно там православними прапорами Московського патріархату, значить, гімни во славу якби кремлівського якоїсь там пхеньянської чи іншої верхівки. Нам дуже важливо розбудити людей, акцентувати їхню увагу на тому, що технології – це ще не означає гуманізм. Ми сприймаємо технології як, знаєш, таки, ну, типу, в мене є Netflix, Uber і Twitter. Як до мене можуть прийти додому в Бучі і, типу, мене вбивати за електрочайник? Типу, ми ж живемо в 21 столітті. Технології – це не про гуманність. Нацистські лікарі, а німці, нагадаю, були однією з найбільш освічених націй перед Другою світовою війною. Нація там, да, країна, яка дала світу там таких поетів і філософів. От, вони робили експерименти над дітьми в концтаборах і мільйонами закопували в братські могили людей. От просто так. Хоча все було чудово з освітою і з там і одна з найпередовіших країн по технологіям. Що дають технології, це не гуманізм. Технології дають безпрецедентні можливості до знищення людини людиною, яких ніколи не було в історії людства. І якщо ми думаємо, що ядерна зброя – це найбільша проблема, то це не так. Ядерна зброя – це вибух і потім шок. Чорний екран. І шок там, да, від того, що сталося там Хіросімі і Нагасакі. І потім світ починає переусвідомлювати, що відбувається. Найбільша проблема – це коли через технології можна перепрограмовувати цілі народи. І зараз східна цивілізація, ну це не східна цивілізація, це, я ж повторюсь, це вісь країн зла, тому що східні країни бувають різні. А це саме от ті, котрі намагаються екстраполювати цей стиль життя на далі на захід, на інші території. Якщо порівнювати з, знаєш, з якоюсь історичною практикою, це нові пасовища, це нові ресурси. І вони хочуть засіяти тут свої племена. Ми думали завжди, що Україна, вона, знаєш, десь трошечки в стороні оцих всіх геополітичних потрясінь. У нас тут своя там хата з краю, ми собі там поле засіяли, виробництво якесь зробили, ми там, ну, тобто маємо свої якісь там проблеми з корупцією і так далі. Але ми ж ні до кого не йдемо і до нас не прийдуть. Але ми забули, наскільки в нас тут благодатна земля і клімат. Скільки, і в тому числі люди. Які в нас, які в нас ресурси по людям, які в нас ресурси по природі, по тому, що нам дано, в принципі, by default, оця земля от посеред Європи в хорошому кліматі, в хороших широтах, з виходом до моря, з річками, з горами. А ми це не цінували і не готувались. Врешті зараз йдуть зі сходу, з північного сходу племена, які хочуть це забрати, екстраполювати своє бачення того, яким має бути світовий порядок. Технології можуть бути страшними, коли це рої дронів, які летять і можуть тисячами. І при цьому не зрозуміло, чиї в тому числі. І тобто, якщо це ядерна зброя, ти хоча б розумієш країну, так? Угу. Яка за цим стоїть. Уяви собі, і відповідальність, а дрони? От нічийних тисячі робособак, які біжать і розстрілюють все на своєму шляху. Там тисячі роїв, які летять і врізаються, і все вибухає. От, значить, можливості, повторюся, фактичного перепрограмування людей на ту чи іншу поведінку, на ті чи інші патерни. Ай, так. Оце все наше майбутнє, так чи інакше воно, я казала недавно, що навіть певні елементи, вони відображені в такому серіалі, був на Нетфліксі «Чорне дзеркало». Я колись між двома війнами в Нью-Йорку його дивилася. Ну, між, скажімо так, тим, що була нас менша війна, і от перед повномасштабною я його дивилась. Ну, тому, що нам робити, я повторю завжди в трьох простих тезах. Перше – це усвідомити реальність і те, що може бути найгірший сценарій,
Краще його не буде, краще буде найкраще. Про найкращий сценарій я зараз теж розкажу. Але усвідомити реальність. Друге, готуватися максимально. От, я планую, до речі, на «Українську правду» незабаром написати статтю, от, яка так і буде називатися «Що нам робити?». Ми з радістю опублікуємо, ти знаєш. Де я буду дам конкретний алгоритм, знаєш, бо це все загальні фрази. Нам потрібно змінити управлінську систему, нам потрібно єднатися, да. Нам потрібно побудувати 100 заводів, нам потрібно... Мільйон дронів. Мільйон дронів. Це все загальні. Коли є конкретні алгоритми, що конкретно кожна людина має зробити, і що може зробити держава, як апарат, як механізм? У мене в зв'язку з цим наступне питання. Я знаю, що ти була на зустрічі off the record. Я знаю, що ця зустріч була off the record в офісі президента з президентом Володимиром Зеленським. Я знаю, що ти спілкуєшся в тому числі з командуванням, з очільниками деяких важливих міністерств, які відповідають за нашу обороноздатність. Чи є це розуміння зараз у людей при владі? Зважаючи на ось результати зустрічі, які були разом з президентом, зважаючи на те, що відбувається в Міністерстві оборони, в Міністерстві, наприклад, інформаційної політики, в Генштабі. Знаєш, я, що я помітила на ці важко, по-перше, да, щось так швидко казати там по першій зустрічі, чи навіть по кільком зустрічам, але що я помітила, що є бажання чути, і якісь ідеї сприймаються. Що я ще помітила, що в нас, на жаль, дуже багато процесів реально в ручному режимі працюють. Ну, прям от настільки самого стратегічного рівня. Що я ще помітила, що це не з чим гірше стає ситуація, тим більше, якби, з'являється бажання там якось... Чути? Чути, так. Да. Ну, тобто... Чути чи, як сказати, розділити відповідальність? Можливо, і так. Ну, я тобі скажу так. Я вважала своїм обов'язком всі ці 10 років ходити при всіх там, хто би не був міністром, хто би не був депутатом, тобто при всіх урядах, міністрах, значить, каденціях парламенту, хто би не був президентом, я вважала своїм обов'язком ходити і повторювати одну і ту саму мантру. І публічно так само. І це дуже легко перевіряється. Дрони визначать хід цієї війни, технології визначать хід цієї війни. Нам потрібно готувати населення, нам треба людей прокачувати, і нам потрібно перебудовувати, в принципі, саму філософію всієї війни і перестати думати, що це нас там не торкнеться, або нам вдасться там якоюсь малою жертвою. Що самі перемир'я з Росією приведуть до ще більшої війни. Це теж мої тези і там тези людей, які пройшли ще там АТО з 14-го року і так далі. Тобто в нас не було ілюзій. І я розкладаю це на там теж конкретні алгоритми, що варто робити. Ну, дуже простий приклад. Росія ввела в шкільну програму, федеральна програма просвіщення Російської Федерації, підготовку на безпілотники вже в школах. Вже давно. От, ще з 23-го року. Нам, слава Богу, вдалося там переконати. І я розмовляла ще влітку 23-го з Оксаном Лісовим, з міністром освіти, з тим, щоб ввести це теж в шкільну програму підготовки. Розумієш, так само я вважаю взагалі, що потрібно готувати все населення до спротиву. Все населення потрібно готувати до того, щоб воювати розумно і технологічно. І повір, це можна робити от... Абсолютно всюди. І чому цього немає, для мене там велика загадка. Я, в принципі, готова, ми з командою волонтерів готові за це взятися і зробити так, щоб там як мінімум в кожній області там 10-20 тисяч людей вміли воювати наземними роботами, повітряними роботами, розуміли програмне забезпечення, зв'язок. От, ми підключимо колег. Ви про це казали? Ви про це казали Міністерство оборони, ви про це казали на зустрічі з президентом, наскільки я розумію. Я повторила одну просту тезу. Є процес єдиний, який нам допоможе. Це верхньорівнева концепція. Вона називається технологічна мілітаризація суспільства. Це означає, що кожен в племені має вміти виготовляти або застосовувати технології для захисту себе і свого племені. В умовах, коли підтримка країн Заходу не передбачувана і туман, в умовах, коли ворог тільки нарощує
І в умовах, коли наш ресурс по людям дуже обмежений, нам потрібно зберегти кожну людину. А зберегти людину – це воювати технологічно. Це щоб не людина йшла вперед там і, значить, в розвідку, а летів дрон або наземний дрон, робив вогневе прикриття, мінування, розмінування, логістику і так далі. І тепер перейдемо до найкращого сценарію. Найкращий сценарій, як на мене, і, можливо, зараз там наші глядачі закидають мене там, ну не всі, але люди без критичного мислення точно кинуться кидатися там, знаєш, якимось брудом в коментарях. Але найкращий сценарій – це, як би це зараз там, може, десакралізовано не звучало, але треба говорити правду. Це не кордони 91-го року станом на сьогодні. Про це треба забувати. Забувати з тим, що це може стати нашою реальністю, але при хорошому прогнозі це роки. При хорошому прогнозі. А ми не відмовляємося від своєї землі. Не відмовляємося від Криму. Не відмовляємося від Донбасу. Але ми повинні прибрати взагалі навіть суспільну дискусію історії про те, що це має відбутися через рік, там, чи через 2-3 неділі, як нам розказували, чи ще якусь ерунду. Це відбудеться через роки при хорошому прогнозі, при правильній, дуже комплексній підготовці. Зараз найкращий сценарій – це стати в активну оборону, вибудувати 30-40 кілометрів ешелонованої, фортифікованої, замінованої смуги по всій лінії абсолютно. Це те, що називається стабілізувати фронт. Не, навіть не думати оце все. А як же ж ми втратимо стільки там квадратних кілометрів там полів, аграрного сектору і так далі. От цю дурню викинути з голови, кинути всю будівельну техніку, все, що у нас, весь ресурс на те, щоб просто в кілька, там, як мінімум, рядів, але насправді це потрібно робити, там, можна ж в того ж ворога вчитися, дивитися, як вони укріпляються, в них це дуже непогано виходить. Там ешелонована оборона в 7-8, там, іноді 10 рядів. От вкладатися в це. Ця лінія має бути, значить, люди наші мають бути сидіти в серйозних укріплених теж. Не просто саперною лопаткою викопав. Це має бути бетоновано, це має бути захищено. І патрулюватися ця, значить, територія має в першу чергу технологіями, в першу чергу мають відпрацьовувати ударні дрони, там, значить, наземні дрони і так далі. Тобто, де відбувається якийсь найменший рух. От в цю лінію треба вкласти це раз. Ну, от. І да, вона може проходити не там, де нам подобається, не по кордонам 91-го року. Але це єдиний вихід – зупинити цю орду і не дозволяти там їй прориватися далі вглиб. Це величезний ресурс. Але це єдиний спосіб не втратити значно більше території. Переносити війну на територію Росії по максимуму діпстрайками, розвивати якомога більше діпстрайків, вибивати російські НПЗ, склади, логістику, командні центри і так далі. У нас є дуже успішні атаки, показала практика. Це треба тільки масштабувати. Війна зароджується не в Донецькій області і не там в Курській. Війна зароджується глибоко на території Росії, на танкових заводах, ремонтних підприємствах, їхніх науково-інженерних центрах і так далі. От туди треба просто бити і весь цей ресурс випалювати. Складів, логістики і так далі. От. І третє в цьому плані, якщо так, я повторюсь, дуже широкими мазками, тут, до речі, щодо ударів по території Росії, це, звичайно, не тільки діпстрайки. Діпстрайки – це, ну, такі, знаєш, ракети для бідних. Нам потрібна своя ракетна програма серйозна. І ми от тільки-тільки зараз починаємо до цього підходити. І третє – це однозначно переводити всю країну, все населення на історію про довгу війну, про марафон за правилами спринта і про те, що всі мають бути готові. От діти з 5-6 класу мають вже вчити програмування, робототехніку, і розуміти основи зв'язку і так далі. Якраз не тому, що я хочу, щоб наші діти воювали. Якраз тому, що коли моя війна почалась в 14-му, то зараз ті, кому було 12-14 років, вони вже воюють. І вони були не готові. Ми проводили для них підготовку, коли вони вже були в армії.
А підготовка на війні – це вижити в тому числі? Так. Це збільшує шанс вижити в тому. І був втрачений час, коли офіцери там львівської сухопутки, молоді там лейтенанти по 19-20 років казали нам, типу, ми там тоді були в 5-6 класі, і найкорисніше, що ми навчилися за ці роки, це то, що ви нам принесли технології, от з Victory Drones, те, що ви нас навчили на дронах літати, там зв'язок, кропива, дельта і так далі. І це ненормально. І оця гра в довгу – це найрозумніша стратегія. Відгородитись від ворога максимально, переносити війну на територію Росії, при цьому максимально готуватись всередині, бути готовими, щоб в кожному селі були готові і не лягали з собою, там, да, зупиняли з собою танки і як це відбулося в Херсоні, пам'ятаєш, скільки людей загинуло. А щоб ці танки вибивали FPV-дронами, як тільки вони десь з'являються там, чи іншими ударними системами технологічними, як тільки вони десь з'являються на горизонті. Ти говориш про технологічність, я з тобою абсолютно погоджуюсь. Я завжди за це виступала і була дуже обурена, коли в 2022 році міністр Резніков назвав все ці дрони весільними і не розумів важливість взагалі розвитку цього напрямку. Але водночас, якщо говорити з військовими... Він вже в 23-му Резніков. І навіть в 23-му. Та. І якщо говорити з військовими зараз, які перебувають на фронті, вони всі скаржаться на те, що немає людей і немає піхоти. Як зараз державі, країні вирішувати це питання. Люди не хочуть йти воювати, а у нас великий відсоток СЗЧ, втрати. І є, для тебе не секрет, в тому числі, що минулого тижня, наприклад, був скандал з тим, що приводять бойових медиків в піхоту, мобільно-вогневі групи. Людей катастрофічно не вистачає. Що робити з цим? Я ж кажу, я відчуваю, що це інтерв'ю теж, значить, якось наше з тобою перекрутять, і буде історія про те, що... Я сподіваюся, що ні. Будемо робити все можливе, щоб цього не сталося. Хай перекручують, знаєш, ті, хто має там задатки до критичного мислення, вони ж завжди йдуть читати перше джерело, от конкретні цитати. Дивись, що робити? Давай так, я вважаю, що можна, як мінімум, зараз зробити три конкретних кроки. Перше, це спростити переведення всередині армії. Це дійсно дасть можливість випустити пар і показати якесь людське ставлення всередині армії до людей. Бо найбільший абсурд полягає в тому, що люди, які пішли захищати в свободу, опинилися в найбільшому рабстві. От. Значить, це треба робити розумно. Тобто не треба отак от сходу в кар'єр, але я вважаю, що при правильному підході за там лічені тижні можна пропрацювати механізм. І це, до речі, те було питання, яке ми підняли перед президентом. Зокрема, і Люба Шипович підняла, керівниця нашого фонду Dignitas. І президент сказав, що важливо розглянути це питання. І зараз от йде процес, коли ми сіли спільно з представниками Генштабу, спільно з представниками Міноборони і почали думати, як розумно це правильно зробити. Да? Тобто, з одного боку, щоб не було так, що одна бригада, всі в один момент перевелися там умовно в іншу бригаду, да? І десь там в нас, як представники нам Генштабу пояснювали, що в нас буде дірка в фронті. Дірка в фронті. Але з іншого боку, слухайте, якщо від цього командира, всі працювати з цим командиром, то всі йдуть до цього. Це до напевне, це все ж таки питання до командира. Да? Можливо, тоді це першою мірою сигнал поміняти командира. От. Я не буду зараз вдаватись в деталі, тому що там це розмова на годину, як ми зараз думаємо над цим механізмом, який він має бути, але безумовно, мені би хотілося, щоб там мої побратими і посестри зробили там умовно запит, рапорт в армії плюс. Якщо той командир приймає, навіть є можливість, є посада, є там необхідна там, потреба саме в цій професії і так далі, то давати можливість переводитись і давати можливість там, знову ж таки, з розрахунком того, маємо теж брати до уваги тилові бригади, да, там, тилові підрозділи, бойові, але те, що тиловий, він може стати і бойовим дуже швидко і так далі. Тут зараз ці критерії розглядаються, і це пункт номер один. Оця мобільність людей, які мають там можливість раз в півроку чи там хоча б раз в рік там змінювати підрозділ. Друге, що я би пропонувала зробити, це мобільність, скажімо так, всередині самої вертикалі.
Оце те, за що мене там зараз сильно критикують, але значить, що Марія, значить, колись там служила 3 роки добровольцем, але зараз же ж вона не військова, як вона, в неї немає там військового звання, як вона може розказувати там щодо полковників, чи тим більше, тим паче генералів. Ну, дивіться, я справді не маю ні полковничого, ні генеральського там звання. Я не претендую, що це істина в останній інстанції, але я вважаю, що якщо людина ось тут в керівництві підрозділу провалила свої задачі, то ми точно повинні переглянути її участь тут. І не повинно бути такого, що з високої посади йде тільки на підвищення. От нас хочуть позбутися, якщо людини з цієї посади, її дають на підвищення. Щоб він не судився там чи ще щось. Або ВЛК і на пенсію. Таким чином у нас купа чоловіків призовного віку в званні полковників, підполковників, генералів, вони зараз собі просто на хорошій пенсії за наші податки. Я вважаю, що справедливо було би так, що якщо ти не справився з цими задачами, ти, значить, йдеш вниз, і ти можеш бути там, не знаю, комзвода або просто звичайним піхотинцем. От таким чином повинно бути, тому що ну, не цінніше життя там генерала, який провалив задачі. Я ж не кажу зараз, що от ми всіх зараз там повинні генералів на нашу всю військову верхівку да, кинути в піхоту. Ну, це ідіотизм. Що є багато людей, ну, безумовно, досвідчених, і держава вкладала роки часу і там коштів в те, щоб ці люди були підготовлені. Але є і ці імена, слухай, вони вже стали там просто мемами. Та, які вгробили купу людей, тисячі людей вгробили, і при цьому не понесли ніякої відповідальності, просто знаходяться або на хорошій пенсії, або десь на підвищенні, там, в штабах і так далі. От я вважаю, що треба забезпечити оцю мобільність всередині підрозділів, тобто між підрозділами і всередині підрозділів. Всередині, що мається на увазі? Приходить, там, не знаю, умовний Андрій Аністрат, да? Він працював в банківській сфері, управляв великими командами людей. Але він приходить ким? Ну, сержантом чи лейтенантом, да? От таких людей армія отримала десятки тисяч просто так. Вони стояли під військоматами, класні управлінці, класні економісти, дуже хороші, значить, бізнесмени і так далі. Вони пішли добровільно, стояли під військоматами в чергах. Армія би їх ніколи в житті отак не отримала. Цей ресурс людей потрібно використовувати раціонально. Бо управління бригадою, насправді, це управління великою компанією. Комбриг – це CEO великої компанії. І в якого в розпорядженні держава йому дає, ну давай рахувати, якщо там в нього 3-5 тисяч людей, це там під 10 мільярдів гривень, якщо ще й техніку порахувати і так далі. І логіка війни – це так само логіка бізнесу. Але не бізнес на крові. Математики. Так, не бізнес на крові, а саме бізнесу. В бізнесі в тебе задача заробити гроші. Ну і зменшити собі вартість, що дуже важливо. Прибуток. Ти в бізнесі завжди керуєшся логікою прибутку. На війні це теж логіка прибутку. Я зараз скажу, то, напевне, дуже цинічні речі, але дивись, ти якщо витратив 100 солдатів і там кілька одиниць техніки, але при цьому вбив там в 5 разів більше ворога і в нього 5 разів більше техніки, це все калькулюється в грошах. Ти в плюсі. А якщо ти витратив 1000 своїх солдатів, а при цьому загинуло там всього 100 одиниць ворога, і в нього там в рази менше техніки, ти пішов в мінус. І нам найчастіше якраз таки, на жаль, і нам потрібно порахувати, які CEO компаній, тобто бригад, дають плюс, а які дають мінус. І виходячи з цієї математики війни, нам потрібно також приймати рішення про призначення. Чи готова вертикаль до ухвалення таких рішень? Тому що вертикаль зараз готова брехати, поплюжити факти, захищати один одного, але триматися далі. Це те, що ти чуєш від усіх майже військових, різних бригад. Я не хочу ототожнювати, да? Є різні бригади, є дуже класні, круті бригади, де є планування на першому місці, збереження життя людей, де дійсно люди дуже важливі. Але ти прекрасно знаєш, які ситуації є в деяких бригадах. Зараз я завершу, що би я зробила, 3 кроки. От. І повернемось до твого питання, як це можна виправити. Отже, ще раз, перше, мобільність
між підрозділами. Друге, мобільність всередині підрозділів. Неефективні командири з високими погонами можуть йти вниз, а ефективні там сержанти, лейтенанти там і так далі можуть йти вверх і мати значно більше управлінських задач. Тобто відв'язати звання від посад. Прив'язати тільки до конкретної KPI, конкретної ефективності, як це є в бізнесі. І третє, що би я зробила, це задовільнила запит суспільства на і армії на справедливість. Що мається на увазі? Треба давати людям відпочити. Тобто одні і ті ж самі люди тягнуть тягар війни весь цей час. Тому я би робила там як мінімум кілька тижнів, а то й місяць відпустки хоча б раз в 3-4 місяці. От, таким чином, ротаційним принципом, не тільки я служу весь час, там, да, чи моя посестра служить весь час її чоловік, а троє інших відпочивають. Давайте спочатку ці служать, да, якийсь час, потім ці прийшли на пару місяців, да, потім ротаційно служити і так далі. Тобто, якщо, знову ж таки, продумати систему правильно, щоб не обвалити, не всі пішли в один момент і так далі, подумати черговість, це абсолютно реалістично. Тобто ми маємо рівномірно, знаєш, розділяти навантаження, як в сім'ї. Не мама там, не знаю, чи тато тільки прибирає, миє там все, заробляє гроші, а хтось один сидить на дивані і просто спостерігає за процесом. А там всі в сім'ї роблять якусь свою роботу, і тоді ніхто так не втомлюється. Це можна теж зробити розумно, правильно, продумано, значить, завівши теж в цифрове поле, побачивши, яка частина бригади йде на ротацію, да, хто відпочиває. Ну, я ж бачу по людям хоча б раз в 3 місяці, хоча б кілька тижнів, місяць дати там відпочити. Да. І тоді не буде таких суїцидів, не буде розлучень. Батьків, СЗЧ, можливо, не буде. Такого відсотка СЗЧ. Тому що люди будуть мати можливість приїхати, навіть просто обійняти своїх дітей, побути там з своєю сім'єю, сходити кудись в кіно, піти до лікаря перевіритись і так далі. От це дуже-дуже розвантажить людей психологічно. Це 3 речі, які я би робила. Щодо такої, це, скажімо так, оперативного рівня речі. In general, як нам змінити неефективну систему управління? Ну, дивися, я зараз це говорю, і це сприймається, як колись я говорила там в 14-му чи 15-му про дрони, це сприймалося як якийсь футуризм. Зараз я це скажу, це теж буде, напевно, сприйматися як якийсь, не знаю, космонавтика і якась форма міського божевілля, але я вірю, що це єдиний спосіб для нас, скажімо так, ефективно використовувати ресурс. Дивись, от ти вважаєш, що оцей там командир під тобою ефективний, а я вважаю, що він неефективний. От як нас можна розсудити? Ти вважаєш, що, припустимо, кардіохірурга треба ставити там реально на кардіохірургію. А я, припустимо, вважаю, що нема оце чого. Кардіохірурги в нас тут будуть хірургією займатися. А вон хай йде там водіям. Траншею копає. Або хай просто да, копає траншею, допустимо. От, хоча траншеї взагалі мають копати машини, якщо це завчасно робити, да? А не це. Не військові, а дуже часто копають військові. Так. Тобто, як нас можна розсудити? В нас обмежений ресурс. В нас кадрові рішення приймаються просто часто по симпатії, лояльності, не знаю. Ми з тобою разом там дітей десь, значить, ходили в садочок, разом святкували щось разом, у нас там чоловіки разом, не знаю, десь дружать, служать, і тому ми приймаємо рішення. Розумієш? Це людський фактор. Я ставлюсь до людей як до роботів. У мене є професійна трансформація за цих 10 років. І я вважаю, що єдиний спосіб ефективно застосовувати ресурс – це його цифровізувати. Кожен з нас має свої ТТХ. Ти маєш ТТХ управляти там, великою командою журналістів. Тебе є ця здатність. Але чогось ти точно робити не можеш. І якщо ми тобі зараз, не знаю, накинемо, що ти не любиш, таблички Excel любиш? Якщо ми тобі це накинемо, тебе це не буде виходити. А якщо твоєму бухгалтеру дати задачі ті, які ти робиш медійно, в того бухгалтера не буде, наприклад, виходити. У нас проблема в тому, що ми застосовуємо. У нас хороші
інженери стають поганими мінометниками. У нас хороші, там, я не знаю, водії там, і механіки стають поганими снайперами, наприклад, там, і так далі. Тобто ми застосовуємо людей не за призначенням. І ми не знаємо їхні характеристики. Якщо подивитись на людину як на робота, то ми маємо свої ТТХ. Ти ж роботом-пилісосом не ореш поле, так? А робот... Цвяхи не забуваєте. Не забуваєш. А роботом, який там може тобі оросити поля, ти ж не вариш борщ. А робот, який варить борщ, там, не знаю, якась мікрохвильовка чи ще якась там... Це те, що називається human sources, так? Тобто людський ресурс і його правильно... Людський капітал. Не використовуємо слово ресурси, його використання. Але як нам його найкраще застосувати? Провести аудіт, напевно. Нам описати. Кожен робот, от я там застосовувала в там... Ті роки війни, да, літаки-розвідники, чи там літаки для коригування вогню. Зараз застосовуються літаки там камікадзе, наприклад. В кожного є свої ТТХ. Дальність польоту, корисне навантаження, роздільна здатність там оптики, зв'язок і так далі. Те саме по людям. Ми значно складніша система, але ми теж система. І нас можна цифровізувати. І коли там стоїть... питання, от цю людину там, да, поставити комбригом, чи цю. То можна буде відкрити отак от просто пальцем цифрову картку і побачити кадрову історію цієї людини, яка буде складатися на основі того, що, по-перше, люди, які навколо нього, системи, дають по ньому фідбек. Ми ж оцінюємо доставщика піци і водія Uber. Чи кав'ярню ми можемо оцінити, чи там смачна кава. Великі дані не брешуть. Якщо ти бачиш 4,9 в кав'ярні, скоріше всього, і там 6 тисяч відгуків, скоріше всього, там буде реально класна кава. Так само і тут. Тобто ми можемо відкрити цифрову панель і кадрову історію армії мати отут. І якщо навіть десь несеться в соцмережах, що там одні кажуть, що цей командир поганий, а інші кажуть, що цей командир хороший, ти маєш кадрову історію його там умовно з 24-го року, а зараз, припустимо, 26-й. І ти бачиш вже за кілька років і дані по тому, що в нього класно виходило, що в нього не виходить, і яка думка людей, які анонімно опитані, які з ним служать, і там сотні людей, які можуть дати дані по конкретно по цьому призначенню. Це єдиний спосіб, насправді, приймати рішення розумно. Не на емоціях, не тому, що десь є соціальні зв'язки, не тому, що хтось з кимось там, не знаю, у дитинстві були весілля, там разом це святкували і так далі. Ми, люди, приймаємо рішення часто на особистих симпатіях, антипатіях, амбіціях, образах і так далі. Єдиний спосіб для нас цього уникнути – це цифровізувати один одного і ставитись до цього безапеляційно, як кардіохірург до свого пацієнта. Він бачить показники клінічну свого пацієнта картину, і приймає рішення по тому, як оперувати. На початку вересня в «Українській правді» вийшла ваша колонка про Міністерство хаосу. Зараз ми з тобою зустрічаємося на початку листопада. Щось змінилося в міністерстві з того часу? Як би ти зараз назвала Міністерство оборони, якщо не Міністерство хаосу, або ні Міністерство перемоги, ні Міністерство поразки? Це ж Міністерство останньої спроби, напевно. Тобто, ну, такі матеріали, вони ще чим корисні, як на мене. Вони ж не для того, щоб, знаєш, там, я не знаю, дошкуляти комусь, чи мстити комусь, чи ще про щось. Дуже часто вони... ці люди їх так сприймають. Дехто сприймає, да. Тобто, ну, мало в нас насправді є людей, які можуть, ну, от високого рівня, які можуть достойно сприймати критику і там після цього заходити в якийсь діалог, не тримати камінь за пазухою і так далі. Але ці статті, вони ж не для того, щоб, повторюся, там, це точно не якісь, знаєш, як кажуть, лічняк. Та? Це про те, щоб сигналізувати суспільству і в першу чергу нашому керівництву, що є проблеми. І що, ну, ми би могли собі дозволити там такий темп роботи, не знаю, там, хай навіть в 17-му, чи навіть там, в 19-му, чи в 20-му році, але точно не зараз, коли настільки активна фаза війни. От. Ну і насправді в ті роки, знаєш, потрібно було працювати неспівмірно активніше, тому що Росія готувалася, а ми проспали цей момент. От. Тому була ця стаття. Я вважала своїм обов'язком її написати, ну, якби бути співавтором цієї статті, щоб сигналізувати, що є проблема.
Бути чесними в тому числі перед суспільством, насправді. Так, точно. І так само вийшла потім вже суто моїм авторством стаття «Сім питань до міністра Умєрова», де я теж розписала реально конкретні пункти. Знаєш, цікаво, що багато міністрів і велика частина його ж заступників сказали мені, нарешті хтось це сказав. Нарешті хтось набрався сміливості і реально показав ці проблеми. Я дуже сподіваюся, що воно допомогло мати таку збалансовану картину для нашого військово-політичного керівництва, розуміти, що іноді хтось має перший сказати. От що король голий, грубо кажучи, і що в нас дуже серйозні проблеми в Міністерстві оборони. Тобто воно є там кілька людей там, і команд, які прям тягнуть, вірять і там з останнього б'ються за якісь зміни. Але in general воно зовсім не знаходиться в стані міністерства, яке найважливіше зараз в принципі в країні. І я так розумію, що впирається питання в першу чергу в пошук альтернативи. Тобто, хто буде тою людиною, яка там теоретично би могла замінити Умєрова. Яка людина потрібна з твоєї точки зору зараз в міністерстві? Ти знаєш, я сказала якось там на цих високих зустрічах, що був час, коли нам достатньо було просто розумних людей на відповідних посадах в секторі безпеки і оборони. Це умовні 90-ті, початок 2000-х. Потім, після там початку війни 2014 року, нам потрібні були вже талановиті люди на високих посадах в секторі безпеки і оборони. Ми зараз приходимо в час, коли нам потрібні вже геніальні люди. І таких людей дуже мало. Я себе до них, наприклад, не відношу. Я знаю, що я можу, що може наша команда. В нас в команді об'єктивно блискучі, талановиті, розумні фахівці. Але геніальність – це дещо інше. От, тому я би рухалась в сторону, в першу чергу, логіки, знову ж таки, ТТХ і попередніх досягнень. Треба дивитися, що цей робот досягнув, цей, які є кандидатами, в своїй попередній роботі. Я би дивилася, в першу чергу, на людей з бізнесу. Тому що це люди, може, із громадського сектору, там громадсько-політичного, міжнародного, але знову ж таки, суто строго ТТХ. Дивитися реальні досягнення, конкретні KPI за означений період і так далі. Не піддаватись на емоції, не піддаватись на те, що там повторюсь, якісь знайомства, там, знаєш, якісь хороше ставлення, що людина там може бути улесливою, говорити там, керівництву класні компліменти, прогинатись і так далі. Це єрунда. Я вважаю, що такі люди роблять взагалі насправді погану службу своїм керівникам. І я своїм завжди кажу, що колегам, дивіться, якщо я відчуваю себе найрозумнішою людиною в кімнаті, значить, я не в тій кімнаті. Значить, мені треба в іншу кімнату, де я можу вчитися. Я хочу завжди в своїх колег вчитися. Є найстаршим дорослим в кімнаті? Так, кожен з нас повинен бути. Це означає викидати зі столу амбіції, образи і завжди з кожної кімнати виходити з якимось конкретним результатом. Але от історія, коли приходять, як я кажу, апелюючи там до біблійних часів, приходять в тяжкі часи лише пророки і починають лестити різним володарям і, значить, там прокураторам і намагатися їх якось підкупити просто своєю лояльністю. От вони заберуть за собою... Але ти ж розумієш, що на цьому побудована вся система нинішньої влади. І навряд чи це можна змінити...
Дивись, в мене була оця, от тоді було багато представників громадських організацій, і в мене була от оця одна можливість поспілкуватися з президентом. І я тоді президенту говорила абсолютно щиро і чесно те, що я думаю. В принципі, так, як я й говорила всі 10 років всім, з ким могла там поспілкуватися, депутатам, міністрам, не знаю, керівникам оборонних підприємств, я говорила ті речі, які я вважаю своїм обов'язком сказати. Знаєш, мені нічого не треба. Я приїхала сюди після повномасштабного вторгнення. Ти знаєш, я з 18-го так, там, року жила в Америці, в мене все було добре, хороша управлінська позиція, там, ну, все як, знаєш, якась така класика. Сім'я, дім, багато подорожей і все гаразд. І, чесно кажучи, моїм першим інстинктом після вторгнення було просто забрати батьків там і близьких кілька в Америку і донатити по максимуму і все. Але я поговорила з собою тоді, і я там собі себе спитала. Типу, чого ти не хочеш їхати? В перші тижні, от коли було вторгнення, у нас було 7 годин різниці, да? От я поговорила з собою, там, сидячи, дивлячись на Манхеттен, і, знаєш, там, на Hudson River. Типу, чого ти не хочеш їхати? Бо тобі страшно. Окей. Чому тобі страшно? Бо країну накривають ракетами, дронами і закопують в братські могили. Хорошо. Ти боїшся, тому що ти загинеш. Так. Але ти ж не можеш на це вплинути. Бо раніше чи пізніше ти помреш, сказала я собі. А якщо ти помреш, то ти маєш знати, що найкраще, що ти можеш для себе зробити, це підготуватися. Бо буде це 80 років, там не знаю, буде це від аварії чи від запалення легенів, буде це там чи найближчі кілька років, але це станеться. Це означає, що єдине, що ти можеш для себе зробити, це підготуватись, мати з чим піти. І як ти собі поясниш в кінці, що в момент, коли твій народ закопували в могили, коли дітей діставали з-під завалів, ти сиділа десь в Нью-Йорку, там, біля Централ Парку, і просто донатила там кожен місяць 5-10 тисяч доларів там, на, значить, на дрони і все. От. Тому ти маєш повернутися. І якщо в 14-му я об'єктивно пішла за свій народ, мені було об'єктивно знаєш, в мене я була студенткою могилянки, я вірила, що я от маю добровольцем піти це зробити для своїх людей, то в 22-му я повернулася не за свій народ. За себе? В першу чергу за себе. Я так само люблю українців. І українцями я називаю всіх нас. Тобто незалежності від віри, там, не знаю, статі, освіти, кольору шкіри, ще щось. Ми українці зараз – це люди, людяність, розумієш? І я приїхала в першу чергу за себе, і я буду тут за себе. Тому що мені якби егоїстично треба мати з чим піти з цього світу. Тому я президенту говорю правду. От була можливість сказати в очі. Я йому сказала, якщо потонемо, то потонемо ми всі. А він мені відповів, що я хочу тут жити. От, я тому підняла перед ним теж питання міністра оборони. От, і не тільки, і ряд інших питань. Буде можливість, якщо це була одна зустріч, ну одна, значить, я мала можливість сказала, що я ж якби чесно. Якщо будуть ще якісь зустрічі, я вважаю своїм обов'язком говорити йому і всьому військово-політичному керівництву правду. Комусь це не подобається дуже сильно. Хтось вважає, що там не знаю, Марія там не знаю, якось говорить дуже песимістичні, панікерські ще якісь речі. Але на жаль, воно справдилось. Я б хотіла дуже, знаєш, вийти перед своїм народом і сказати, знаєш, всі ці інтерв'ю, які ви бачили мої там з 14-го року, це все фігня, не вірте, воно нічого не відбулося. Все, був правий Льоша Арестович, 2-3 неділі, і ми в Криму. От, на жаль, якби оці найгірші сценарії, їх треба брати до уваги і саме з ними працювати. Бо якщо буде найкраще, слава Богу. Слава Богу. А ти сама готова, наприклад, піти працювати в Міністерство оборони? Не готова не тому, що хочу стояти в білому пальто, і не готова не тому, що боюся брати там якусь відповідальність на себе. Да, там. Не готова, тому що я вважаю, що я ефективна там, де я є. Тобто для мене це, знаєш, було б мені там, я не знаю, ледь за 20, може в мене була б така там амбіція. Да. Кар'єри там, не знаю, там буде красиво, значить, така, знаєш, з позолотою, знаєш, як люблять ці таблички ставити на двері, зручне крісло і так далі.
Я вважаю, що це величезна відповідальність під час війни. От. І я готова, і я допомагаю. Дуже багато наша команда, Victory Drones, Dignitas, ми дуже багато допомагаємо в секторі безпеки і оборони зробити реально якихось хороших змін. От. І деякі речі я просто там зараз не можна говорити, да? Але там, дай Боже, там прийде час, коли можна буде розказати, скільки всього було зроблено, от просто під капотом, там, при реально позитивних реформ. І дуже багато по дерегуляції галузі ми включилися для того, щоб запустилось виробництво в країні, для того, щоб для інженерів, для виробників спростились правила гри. Одна, всі зміни, які ви бачите по покращенню, типу, вони відбулися, зокрема, за тому, що наша команда це штовхала. І зміни в підготовку. Зараз ми змінюємо і без ВП, і зміни в курс захисту України в шкільний. Це наша ініціатива. Додати технології в базу загальновійськову нашу. Провчили станом на сьогодні більше тисячі військових там, на різні технології і так далі. Тобто застосування. І допомога різним командам з програмним забезпеченням. І, скажімо так, і навіть в ручному режимі там якісь спасання якихось інженерів, які ми просто хочуть штурмувати посадку, він може зробити там дрони, які вплинуть просто на, не знаю, на цілу ділянку фронту. Дуже багато всього відбувається. Зараз запустили підготовку на наземні роботизовані комплекси. Люба Шипович вже ходить щаслива в ці дні, тому що перша така підготовка на НРК в світі, така от масштабна, на військовому полігоні. Тому відповідь моя наступна, що для мене це не про амбіцію і не про, знаєш, і не про там те, щоб в мене там стояли якісь таблички, були підлеглі. Я вважаю, що кожен під час війни має бути там, де є найефективніше. Моє ТТХ – це поширення, да, тобто мені найкраще вдається поширювати технологічну релігію. Мені найкраще вдається… це класно. Да, мені найкраще вдається засівати це технологічне поле, і ми з колегами Victory Drones реально займаємося тим, щоб втягнути в це мільйони людей. От, щоб мільйони людей цим зацікавилися. Знаєш, ми жартували, коли створювали народний FPV, що тут як в наркоманії, важлива перша доза. Знаєш. От, тобто людина склала свій перший дрон, такий вау, на цей ефект, що ти можеш... Скільки зараз складається дронів? Народним, ну, ось програма «Народний дрон», скільки там? Дивися, складається там народний FPV, це там передається якісь тисячі дронів. Це, я вважаю, небагато. Важливіше відбулося інше. Що ми зняли блокери в людей в голові. Тобто дуже багато людей пішли на ринок праці. Тобто десятки тисяч людей, от, які пройшли там, той же народний FPV, це тільки одна з наших, насправді народний FPV – це маленька частина нашої роботи. У нас же, як наша одна волонтерка жартує, каже, тут людям важко дізнатися, як воно, наскільки глибока кроліча нора Victory Drones і Dignitas, тому що у нас дуже багато напрямків і всього. Ми наповнили ринок праці цим курсом. До речі, запрошую людей проходити цей курс. Абсолютно все, що ми робимо, воно безкоштовно для всіх українців. І для військових, і для цивільних. Дуже багато запустилось виробництв. Тому що мені написали купу, знаєш, керівники агрохолдингів, IT-бізнесів, там, я не знаю, якихось, значить, якихось молочних ферм. Типу, що Марія, тут наші всі директори-власники пройшли ваш курс і виявили, що дрони робити можна, а в нас є приміщення, в нас є люди, в нас є оборотні кошти. І найголовніше, принцип бізнесу, він всюди однаковий. Розумієш? Тобто в тебе всюди є юридична складова, і логістика, і, в принципі, якісь там базові закони менеджменту і так далі. Що сталося найголовніше, ми підняли технологічну культуру і зняли блокери, бо вони всі в голові. От люди думають, що ну, це щось там суперскладне. Я постійно привожу свій приклад, дивіться, я кажу, я безнадійний гуманітарій, в мене історична освіта. Я до 2014 року взагалі не думала, що я буду займатися чимось там подібним. Але я літала 3 роки на фронті на дронах. От, я там з колегами запустила першу підготовку, взагалі, технологічну в країні ще в 2014 році. Ми вчили армію літати на безпілотних літаках. Я сама літаю на пілотованих літаках. Ну, теж літала, поки небо було відкрите. Там на Цеснах, на Яках і так далі. Я там вмію поширювати ці ідеї, думки серед там тисяч людей. Ми створили вже 4 таких найкрутезніших взагалі технологічних курси на Прометеусі, вони всі безоплатні і станом на сьогодні там, ну, сумарно, щоб ти розуміла, наші курси пройшли вже десь під 200 тисяч людей теоретично, розумієш?
От, тобто є така, ми воцерковляємо в нашу технорелігію. Я дуже хочу, щоб моє плем'я вижило. Я дуже хочу зберегти своїх українців. Я хочу, щоб люди це полюбили так само, як я, як інструмент. От, угу. Тож, це... Інструмент збереження життів, насправді. Так, точно. І це наш насправді єдиний шлях. Коли ти дроном за 300 баксів спалюєш, навіть 10 таких дронів, спалюєш російський танк за 2 мільйони, ти спалюєш не 2 мільйони. Ти спалюєш наслідки на сотні мільйонів. Тому що якщо цей танк буде працювати, будуть сотні загиблих і поранених. Нам потрібно швидше знищувати їхні танки. От. І реально от, постійно думати про роботу з причинами, а не з наслідками. Бо наслідки – це операції, протези, виплати сім'ям загиблих, там, розумієш, відновлення, відбудова і так далі. Ну, зламані життя. І зламані, так. А ми повинні думати про роботу з причинами. У нас ресурсу значно менше. Давайте вкладатися саме в роботу з причинами. Давайте воювати розумно. І тоді ми в цій битві Давида проти Голіафа переможемо. Дуже дякую тобі. Тобі.